Параграф 35. Золотий вік Афін заперикла У середині V століття до нашої ери Афіни перетворилися на найбагатшу державу Греції. Час розквіту і могутності Афін називають золотим віком. Одним із найвидатніших державних діячів Афін був Перикл. Незважаючи на своє знатне походження, перикл виражав інтереси Демосо. Народ цілком довірив йому управління державою. Тому протягом 15 років Перикла щороку обирали стратегом. Реформи Перикла. Упровадження платні посадовим особам. Грошова допомога мало забезпеченим громадянам для купівлі місць у театрі. Наділення збіднілих афінян землею в поселеннях, що входили до Афінського морського союзу. Для надання посад голосування замінялося жеребкуванням. За часів перикла в Афінах остаточно склався демократичний устрій. У державі вся влада належала демосу народові. Повноправними громадянами вважалися чоловіки, в яких мати і батько були афінянами. За часів перекла в Афінах активно велися будівельні роботи. Усім будівництвом керував видатний грецький скульптор і архітектор Фідій. Афінський Акрополь перебудували та перетворили на художній і релігійний центр. Афінська демократія часів золотого віку, органи влади, народні збори. Афінські громадяни, чоловіки від 20 років. Оголошували війну і укладали мир, обирали вищих посадових осіб, ухвалювали нові закони. Рада 500. попередньо розглядала справи, що надходили для обговорення на народних зборах, управляла фінансами, стежила за флотом, благоустроєм міста, карбування монет. Суд присяжних обирався жеребом, розглядав усі судові справи. Пізнавально і цікаво. У 429 році до нашої ери Перикл захворів на чому. Коли він помирав, друзі згадували, сидячи біля ліжка хворого, який це був чудовий державний діяч. Перикл підняв голову і сказав Ви вихваляєте мене, а про найкраще з того, що я зробив, не говорите. Адже за всі роки мого правління за моїм наказом не було страчено жодного афінського громадянина. А варто зазначити, що афінська демократія мала обмежений характер. Політичними правами користувалися тільки чоловіки, а жінки, метики, раби жодних прав не мали. Давньогрецька демократія була рабовласницькою.